Продовжуємо випуск. Дістатися до столиці за 6 годин. З 10 липня всі миколаївці зможуть їздити до Києва на швидкісних поїздах «Інтерсіті». Hyundai Київ-Херсон курсуватиме вдень. Зі столиці буде відправлятися рано вранці. Точний розклад потягу наразі невідомий. За швидкість пасажирам потрібно буде доплатити, адже сидяча поїздка у Hyundai дорожча, ніж у звичайному потязі. Останній, до речі, відміняти ніхто не збирається. Тож, якщо вам комфортніше їхати вночі на полиці, а не вдень у кріслі, купуйте квиток на звичний усім нічний рейс.